Щасливий вас день. Дякую. Хмельничанка Галина каже, чула за традицію мусульманок одягати хіджаб, але чому саме не знає. Я зазвичай знаю, а от яка причина цього, то чесне слово я вам не можу сказати. А зазвичай знаю, що вони повинні прикривати. Ну, мабуть, слухайте, все це таке для жінки важливо в їхньому середовищі прикривати інколи це все. 1 лютого мусульманки в усьому світі нагадують про важливість і красу хіджабу, одягу, що відповідає канонам ісламу, розповідає голова Хмельницької філії Всеукраїнської асоціації мусульманок України Маріам Мухамєдова. Додає про мету акції. Ми своїм прикладом ми хочемо показати, що хіджаб – це красиво, в першу чергу це скромність. І це ми хочемо показати, що ми спілкуємося з усіма, що ми відкриті і готові до співпраці, до дружби. І ми не поділяємо людей і не запитуємо, якої ви конфесії. Тобто ми відносимося дружелюбно до всіх. Марія Мухамєдова має чоловіка та четверо дітей. Каже, носить хіджаб 10 років. Ми в ньому ходимо щодня. Ми повинні так ходити завжди. Жінка-мусульманка, яка при посторонніх чоловіках, вона повинна закривати свій аура. Тобто дозволяється, щоб було відкрите обличчя і кисті рук. А так жінки-мусульманки, якщо вони виходять на вулицю, вони ходять завжди отак. За словами Мар'ям Мухамєдової, сьогодні жителям Хмельницького роздали 120 троян та стільки ж пакунків із солодощами для дітей. Валерія Ковальчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.